якийсь хакер обвалює фінансові ринки. Чотири найбільші банки. І це тільки те, що відомо. Щоб його зупинити, нам потрібен хлопець на ім'я Хетевей. Що про нього відомо? Засуджений на 15 років за хакерство. Він профі. Геніальний кодер. Я хочу пом'якшення вироку за те, що знайду і затримую того, хто вам потрібен. Це мої умови. Це що, політика? Теракт? Він робив заяву? Той, хто з нами працює, злетів з котушок і не контролює себе. Він не сидить на місці. Чикаго. Тепер Китай. І це тільки початок. Він досі пише. Нащо? Він ще не зробив свій хід. Якщо спалися, ти мертвий. Краще тікай. Річ не в грошах. І не в політиці. Я можу вразити кого завгодно. Що завгодно. І де завгодно.